Висока мода під однією із найвищих веж Європи. Французький дизайнер Ів Сен-Лоран влаштував показ нової колекції «Просто неба» під Ейфелевою вежею. В сезоні весна-літо 2018 кутюр'є пропонує носити яскравий одяг в стилі диско 80-х. Моделі дефілювали у вбранні, щедро оздобленому вишивку. Також у колекції багато шкіряного одягу. Відвідувачами віп-події стали сотні туристів, які прогулювалися поблизу найвідомішої французької споруди. Ми зовсім не сподівалися стати глядачами цього неймовірного шоу. Нам вдалося побачити весь показ. Це просто надзвичайні враження.